Великобританія сьогодні хоче оголосити про найбільший пакет оборонної допомоги Україні від початку війни у розмірі 2,5 мільярди фунтів. І, скоріш за все, нам почнуть його надавати із квітня місяця, коли у Великій Британії почнеться новий фінансовий рік. Ракети йдуть средства ПВО, ракети більшої дальності, артилерійські боєприпаси, средства обезпечення безпечності в морі. Ну, то есть надводные и подводные беспилотники для атаки на Крим. Особисто для мене найприємніше повідомлення – це про далекобійні ракети, хоча і інші компоненти не менш важливі.